Вітаю глядачів 9 каналу. На часі прогноз погоди і з вами Юлія Красовська. На екваторі робочого тижня буде гаряче по всіх параметрах. Так вже вночі 26 липня дніпровські термометри покажуть 21 градус тепла. У першій половині дня небо чисте і ясне. У другій набіжуть мінливі хмари. Втім, вони не стануть називаті для сонячних променів. У полудень повітря прогріється до 33 із плюсом. Вітер дмухатиме з південного сходу. Його пориви сягнуть 6 метрів на секунду. Інших погодних явищ не передбачається, а тиск атмосфери у Дніпрі триматиметься комфортних значень. Тим часом гарно себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У Марганці та Нікополі середа не менш сонячна та спекотна. За вікном очікується плюс 20, плюс 32 за Цельсієм. Вночі буде ясно і зоряно. У день височиною плестимуть майже непомітні хмарки. Південний вітер тут розженеться лише до 6 одиниць швидкості. Потужніші пориви у Кривому Розі та Жовтих водах. 7-8 метрів на секунду і напрямок південно-східний. По обіді тут може покрапати легкий дощик, однак сонце не здаватиме своїх позицій. Затемно у цих регіонах 19 і 17 градусів вище нуля, а пікові денні показники – 32 із плюсом. Тим часом північні регіони матимуть наступні діапазони. 20-33 тепла у Кам'янському, 19-31 очікується у Новомосковську і 19-33 у Павлограді. Останні два міста не матимуть над головою жодної хмаринки, однак вітер у цій частині області доволі помітний – 5, 7 і 9 метрів на секунду відповідно. Тиск атмосфери по всій Дніпропетровщині не вийде за межі норми. Маєте гарячі квитки до моря? Коротко про погоду на українських курортах розкажу вам просто зараз. Одеса 26 липня зустріне відпочивальників мінливою хмарністю і легким ранковим дощем. Він має закінчитись до 15-ї години дня. На дворі температура комфортна – від 22 до 27 градусів тепла, а водичка Чорного моря прогріється до 22 із плюсом. Вітер буде переважно південним, силою до 6 одиниць швидкості. Тим часом у Бердянську, що на березі Азовського моря, вітерець змінний із легким віянням до 2 метрів на секунду. Температура повітря тут коливатиметься від 23 до 29 вище нуля. Морські хвилі теплі – плюс 25 за Цельсієм. Це всі новини про погоду на 26 липня. Тим, хто планує відпустку, бажаю чудового відпочинку і відновлення сил, а зануреним у роботу – непомітної, але успішної буденності. Бувайте, друзі! Побачимось на 9 каналі!